работают, все идет со стороны Донецка, вот подстреливают мирные дома, люди страдают, там сзади тоже его проходили, видно, должны были видеть. Ржавый, свежий, пару дней. Ничего. Осколочная, 152 миллиметр. Это дома разваливают сразу. Либо сюда, либо по маленькому. Ну вот они по 7 дней меняются, когда только сменка происходит, они начинают активно себя вести, а вот уже ближе к завершению ихнего поста они, ну, замолкают. Пытаются пройти, простреливать. Работая сюда БМП с 30-ки, артиллерия, минометы. Ви, коли йшли, повинні були бачити, що з дивого справа є багато розривів, посадки проріжені, СПшки розобрані. Вкапуємо, копаємо, строїмо, зміцнюємо оборону, але противник розбирає. Тобто, якщо ми строїли, то на ранок ми зазвичай починаємо чистити та опять облаштовувати. Противник веде себе, я б сказав, так неочікувано. Може тут робити танк через 10 хвилин міномет, через 15 хвилин авіація. Тобто тут не можна розрахувати, чим і як в нас буде крити. О! Йдем, йдем, будь зенькає. В зв'язку з нашим нейропросуванням на харківському направлінні тут трошки стало тихіше, бо вчора ввечері більш-менш тихо, сьогодні зранку теж тихо, там авіація заходила, працювала. Ну так, в принципі, самі чуєте, що воно десь працює, і авіацію ви чули, коли вертольоти заходили, ракетні ці удари. По разам піхота вони слабаки, вони ніхто, а от по кількості вони трошки техніки беруть. Ну, все ще попереду, все ще не вечір.